вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Якщо взимку все спить, то влітку все ворушиться і вирує. Все і всі надто активні. Наступний сюжет про укуси братів наших менших. Ні, не собак, ще менших. Про укуси кліщів. Так, саме кліщів. Ця тема актуальна як для мешканців міста, так і для мешканців села. Чи не кожен з нас ставав свідком жахливих історій про те, що кліщ заліз під шкіру, довго жив там і став причиною хвороби головного мозку? Такі історії, на жаль, не поодинокі і цілком реальні. Тому не можемо оминути цю тему, не можемо не застерегти вас, бо дуже хочеться, щоб тепло і сонце було лише в радість, а не обернулися трагедією на все життя. Оля, так красно, и любил бы я тебя, когда б не зной, да комары, да мухи. Кліщів Пушкін героями своїх віршів не зробив, тож ми зробимо їх героями прози. Про можливі трагічні наслідки спілкування людини і природи. Все починається з бажання прогулятися. Саме в такі хвилини люди розслабляються, а кліщі нападають. Знають, де соломку підстелити. Так як кліщі стремляться к містам свого кормління, то більшість із них сконцентрована в парках і скверах, де происходит вигул животних или гуляют люди. Помиляєтеся, якщо думаєте, що кліщі сидять на деревах. Ноги короткі, тому повзують не вище метра від землі. На концах веток, на високих кустарниках. На прогулянку лише світлий одяг з щільно прилягаючими манжетами і застібнутим комірцем. Кліщам, по суті, байдуже, як ти одягнута, але тобі так буде легше помітити його і не підпустити до свого смачного тіла. Ще рекомендовано обробити шкіру аерозолями від цих мікрочудовиць. Якщо ми говоримо про місто Київ, то для нас вони можуть передавати на сьогоднішній час хворобу Лайма. Бореліоз або хвороба Лайма і енцефаліт – те страшне, що може дістатися тобі від кліща. Спочатку звичайний укус, а потім руйнація всього організму. Той самий бореліоз починається дуже безневинно, ніби застуда. Це страшне захворювання, може піднятися температура. І от якщо ви побачили отаке, потрібно звернутися в першу чергу до лікаря. Обов'язково потрібно витащити його, можна швидше. И показаться врачу. Я их выкручиваю. Там против часовой стрелки аккуратненько крутить, и через какое-то короткое время они отпадают. Ну, намазать можно маслом постным. Он вылазит, но ни в коем случае его нельзя отрывать, потому что может остаться кусочек от клеща. Видели клеща? Туда как бы накрыли его крышечкой, он задохнулся, а потом пинцетом вытащили. Клещ вилучається, коли його змазати якимось жиром, але не заливати, а саме змазати, для того, щоб він обездвижився. Потім роблять або петельку з нитки, або беруть пінцетик, а можна взяти каблучку чи звичайне кільце, яке у нас є на руках, і при допомозі нього отак підтягувати або цією петелькою, або цією каблучкою, прижимаючи, і ви вилучите його. Потім і ось тут зверни увагу, не викидай кліща, знайди час, аби віднести його в лабораторію. Раптом в твоєму місті почалася епідемія, чи з'явився новий вид, чи не дай Боже, цей кліщ заповзе ще кудись і на когось. Не допусти цього, врятуй життя іншим. В принципі, кліщі знаходяться на траві, тобто висока трава, от паркова зона. В ботанічному саду на природі. Вони водяться в лісу, і в мене у собаки вже 9 штук їх було. Я витащила за останні 3 тижні кліщі. Очень много на самом деле. Зони небезпеки – це не лише ліси, а й парки. Зокрема, в Києві ВДНХ Голосіївської дружби народів обидві ботаніки. Тут небезпека. Але найбільше вона все-таки в тому, що лікарі не відразу можуть хворобу ідентифікувати. Тож бережись. Отже, будьте обережними і пильними у період активності кліщів. А якщо нещастя сталося з вами і кліщ обрав саме вас, обов'язково зверніться до лікаря. Будьте здоровими і обережними. Коли ж дивитесь програму «Зверни увагу», будьте просто уважними. Ми з вами щодня в ефірі і щохвилини на сайті www.ramus.com.ua. А завтра зустрінемося з вами, щоб розповісти про благодійність і дійсно унікальних представників цієї сфери. А на сьогодні все. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось.